Львівського різника з психлікарні взято під варту. Його помістили в окрему палату та приставили охорону. Такий запобіжний захід ухвалив районний суд міста. Минулої п'ятниці 30-річний пацієнт львівської божевільні захопив у заручники 70 пацієнтів, вимагаючи від персоналу випустити його. Коли чоловікові відмовили, він зачинився в палаті, побив шибки і уламками скла поранив 10 пацієнтів. Нажахані лікарі викликали поліцію, вмовити чоловіка здатися патрульним не вдалося, тож вони пішли на штурм. Діма, положи стекло! Стій! Діма, успокойся, положи стекло! Йому дали команду, щоб він лягав на землю, кинув з рук, але він не реагував. Ми почали наближатися, він почав віддалятися від нас далі в палату по коридору. Коли ми вже його загнали, скажімо так, в кут, в нього вже не було куди відходити, він в нас кинув, то був кусок скла, весь крові, яким він наносив тілесні ушкодження іншим пацієнтам. Під час штурму постраждало 5 поліціянтів, серед пацієнтів серйозних травм в 6, троє з них у реанімації. Проведені оперативні втручання, надана медична допомога. Зараз стан з покращенням, їхньому життю нічого не загрожує. В одного травмована порізана шия, в другого черевна порожнина. У психлікарні, де сталася різанина, розпочали службове розслідування. Головне питання до керівництва – як допустили до такого? Керівник закладу розводить руками і киває на брак грошей і відповідних приміщень. Відділення особливого для особливо небезпечних пацієнтів з якоюсь особливою охороною в цій лікарні не існує. Це є психіатрична установа загального режиму, в якій не існує подібних відділень. Різник, як розповіли в лікарні, їхній давній пацієнт. Уперше до спецзакладу потрапив кілька років тому. З особливою жорстокістю зарізав власного батька. Його визнали неосудним і призначили примусове лікування. Та минулого місяця мати подала апеляцію і за рішенням суду чоловіка випустили додому. Та вже незабаром сама ж попросила забрати сина назад. За фактом нинішнього інциденту порушено карне провадження. Чоловікові оголошено підозру про замах на вбивство.